Можем? Я. Быстро. Дуже дратує ведуча, яка ніби працює на Путіна. Христя, що у вас за параноя стосовно Порошенка? У Путіна така ж параноя. Це дійсно українська ведуча. Друзі, всім привіт. Мене звати Христина Бондаренко, і це ютуб-канал «Редакція Обозріватель». Підписуйтеся ось тут. Тисніть на дзвіночок. Як і обіцяли, ми будемо аналізувати два випуски. Фільм про Азов і інтерв'ю із Марусею Звіробій. От мені, чесно, було трохи незрозумілим, і мені здається, що це несправедливо, що багато бруду навколо саме цього полку. Я пам'ятаю, в інтерв'ю вже Маруся, вона так казала, ви маєте звикнути до того, що іноді вас будуть захищати ненормальні люди, так? Тому що нормальні люди, як вона казала, не підуть ризикувати своїм життям, а це якраз ті хлопці, які там пішли ризикувати всім, втратили друзів, ноги, руки, були покаліченими. Але чомусь суспільство і ті самі ломи не захищають їх, мені було це трохи дивним. І я хотіла показати, які вони є насправді, чим вони живуть. Я от потім тільки такий от промах журналістський. Нинішній командир полку Денис Прокопенко за позивним «Редіс», він тільки один раз з'явився. Це якраз той хлопець, пам'ятаєте, який не віддав честь Зеленському, коли його нагороджували на параді. Він каже, ну я не можу там віддавати честь людині, яка не є військовою. І взагалі там я не хотів їхати на цей парад. Я не знаю, як я так, знаєш, проморгали цю історію. Під фільмом «Азов» здебільшого біснувалися російські боти, які писали «Укри», «Азов», «Фашисти», ну і так далі. У відео під Марусею Звіробій біснувалися так звані порохоботи. Важко було її розкрити. Ти просто натикаєшся на цю історію, і далі ти вже не можеш нічого зробити. От вона максимум, як вона розкрилася до цього моменту, все. А можливо, в дечому я її провокувала для того, щоб розкрити максимально свого співрозмовника. Ну що, друзі, переходимо до коментарів. Світа Акрошкіна, Маруся неймовірна. Христя отстой. Маруся молодець. Сережа молодець. Сережа, мой синок. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Встали на место, раз, два, три. Звільніть цю тупу журналістку. Ти уволена, Христя. Вона. Ну нормально же общались. Про овцу это мы потом перезапишем. Господи, прости цю тупу ведучу. Прости, Господи. Декольте прикрой, ничего святого. Нормально прилетела? Теперь осталась вот это. Таня. Ведущая, сука обкуренная. Почему же обкуренная? Это мое натуральное состояние. Олексей Базарный. Тупенька Христя, криворожанка. Хуй від неї чекати. Що ж вам сказати про Кривий Ріг? Одразу проанонсую, ми їдемо знімати фільм «Боротьба за місто президента». Його ветерани взяли в двойное кольцо охрани, потому что народ рванул с ним поздороваться. А что? Так можна було? Охрана, отмена. Маруся, в мордяку їй втули. Хочеться пер'їхати ведучу і не пояснити чому. А що нельзя ведучу за волоси і об коліна? Коли ти наступного разу будеш критикувати Порошенка, ти такі думаєш, ну, тут воно мені треба, щоб потім я читав ці тонни коментарів, гадості і так далі, прокльони. Це розраховано на те, щоб залякати, щоб людина наступного разу знову ж таки подумала тричі перед тим, як критикувати Порошенка. Господи, знову я його згадую. Про вівцю пізніше, да, ми? Вівця. Вівця, ого, скільки вівці. Порошенко – найбільший меценат, і сотні мільйонів своїх власних грошей він віддав на армію. Чи забула про те, як він ПВО київський відремонтував за власний кошт? Зараз, є ще слово. Чесно кажучи, зрадофіли іноді перегинають палку, тому що вони не кажуть і приховують один важливий факт. Вони приховують факт ходіння по воді. Так, вівця. З'ясували. Якщо проаналізувати коментарі прихильників Порошенка, давайте не будемо їх називати порохоботами, тому що дійсно вони можуть бути прихильниками ідеологічними, то вони, от всі ці історії, якщо ти пишеш якусь критику на Порошенка в Фейсбуці, Господи, знову я його згадую, то завжди до тебе приходять ці люди, які пишуть, що ти рука Кремля, ти працюєш на роз'єднання країни, ти працюєш на Путіна,
Ти не журналіст, ти російське телебачення. Я дуже раджу вам подивитися фільм «Я бот», який вийшов на громадському телебаченні. Якщо ви його не дивилися, подивіться, там детально розписано, як працюють ботоферми. Один із журналістів, наприклад, поселився в квартирі трикімнатній, і от за день в нього була там норма 200 коментарів різноманітних. Або це на підтримку певного політика, або це була критика протилежна. Петро Олексійович Порошенко, що він робить? В нього є одна із найбільших в країні ботоферм. В нього працюють десятки тисяч ботів. У вас є ціла чернушна ферма, яка очерняє всіх. Якщо ти не кажеш, що він єдиний, сонечко наше, так, знову ж таки, нічого особистого, то ти, значить, працюєш на Путіна. Петро Олексійович, я теж так вважаю. Так, вівця, з'ясували. Ведуча, безкультурна вівця. Христинко, ти вівця? Ваша Христина, як була вівцею, так нею залишилась. Ви тупа, недовгоглядна вівця. Паршива вівця в інформаційному просторі. Ведуча зе вівця. Ви говорите, як в таких случаях? Бе-бе-бе-бе, так говорите? Бе-бе-бе. Бе-бе-бе, так со мною ще ніхто не розмовляє. Ну, спікери не завжди задоволені інтерв'ю. В мене не було ніякого особистого фідбеку від Андрія Білецького, від Марусі Звіробій після інтерв'ю теж не було. Я, в принципі, не чекаю. Коли ти розумієш, що, можливо, десь в чомусь є питання, залишаються в спікера, то, значить, ти зробив хороший матеріал. І це стандартна схема для боротьби із зростаючим рейтингом Порошенка. Її використовують і медведчуківці, і зелені чучундри, і білопальтівці, Цензорнет, Бігус.Інфо, Остап Дроздов, Тетяна Даниленко, Данило Яневський, Роман Скрипін, ну, власне, я. Я скажу фразою Віктора Андрійовича Ющенка. Вам не вистачить куль? Вам не вистачить камазів? Вас нас не зламати. Підписуйтеся на YouTube-канал «Редакція Обозріватель». Стежте за нашими інтерв'ю. До наступних випусків. Всім пока. Ну, мені ж було на общем плані красивая нога. Хватит. Хватит.